третий раз уже сюда приезжаю, штурмую этот конкурс, и в этом году я наконец-то взяла эту главную награду. И у меня до сих пор, видите, еще мурашки от такого результата. Конечно, в этом году были очень сильные конкурсанты, гораздо сильнее, чем в прошлом году, позапрошлом году. Ну, это значит, что уровень конкурса все время поднимается и поднимается. Закарпатский народ очень близок. Я не знаю, я здесь чувствую себя как у себя дома. А вино как здесь? Пробовали в Закарпатье? Саперави, конечно. Наши дети могут процветать на высшем профессиональном уровне. И спасибо всем спонсорам, которые помогают коллективу покойного пана Григи Андрія. Ольга Юрьевна нас запрошує в память про Андрія Андрійовича, своїх друзів, друзів з фестивального руху. Ми приїжджаємо один до одного на фестивалі, вручаємо переможцям сертифікати на участь безкоштовну або зі знижками на інших фестивалях, де ці прекрасні учасники можуть позмагатися з новими учасниками, дітьми, побачити майстер-класи, нові міста і нових членів жюрі. Для творчої людини це дуже важливо, щоб вона розвивалася. І Виноградів дає такий поштовх, бо тільки це місто Виноградів і цей фестиваль «Кришталеві грона» сьогодні зібрав 10 директорів різних фестивалів. Уявляєте, скільки поїде дітей на різні фестивалі після вашого фестивалю з подякою, що вони отримали путівку в життя. Коли мене мою фамілію об'явили на сцені, я навіть не повірила в те, що в мене тут може бути перше місце. Я дуже сподівалася на це, але все ж таки це була несподіванка для мене. Я дуже рада і дуже вдячна тим людям, котрі вложили в мене стільки сил, щоб я досягла своєї мрії зайняти тут перше місце. Ми судили чесно, але я вельми рада, що головний приз поїде в Білорусь. Почему? Потому как у нас в Беларуси тоже добро спевают песни. И мы приезжаем сюда же не первый год, мы приезжаем уже сюда пятый год. И только на пятый год мы смогли сдобыть гран-при. Понимаете, почему? Потому как у вас очень сильные участники, очень у вас сильная спевучая страна, сильная краина именно по вокалу. И мы рады тому, что мы получили главный приз. Пусть живет Кришталеві грона, пусть она развивается, пусть появляются новые друзья, пусть появляются новые дети, новые таланты, пусть приезжают и приезжают к вам люди. Почему? Потому что Виноградов очень гостеприимный город, как у нас на Беларуси говорят, гостинный. Ну, а музыка границ не знает, поэтому пусть там кто-то что-то делит, а мы будем просто петь, жить и творить. До новых встреч!